приміщення пункту встановлено на 83 об'єктах. До порушників відповідно було надано 83 приписи та складено 32 протоколи про адміністративне правопорушення. На виконання протоколу регіональної комісії з ТЕБ-ТНС від 9.11.21 номер 19-2021 до проведення перевірок долучились майже всі територіальні громади області. Проте знову хочеться відмітити, що в Кременчуцькому районі активно працюють лише Кременчуцька та Глобальська громади. Не проводяться комісійні перевірки в Омельницькій, Пришипській, Кам'янопотоківській, Оболонській, Новогалешинській громадах. Зокрема, перевірено 158 об'єктів торгівлі продовольчими товарами, 38 випадках встановлені порушення, складено 11 протоколів про адмінправопорушення. 110 об'єктів торговлі непродовольчими товарами, порушення встановлено кожному третьому об'єкті, надано 35 приписів, складено 14 протоколів про адмінправопорушення. 19 закладів громадського харчування, порушення встановлено у 5 випадків, складено 4 протоколи про адмінправопорушення. 11 перукарень та салонів краси. Порушення протиепідемічних вимог встановлено майже на кожному четвертому об'єкті. За нетримання вимог складено 3 приписи та 2 протоколи. Також проводились перевірки дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, аптек, оптик, інших об'єктів. Найбільше порушень виявлялось при перевірках об'єктів торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами у закладах громадського харчування. Основні види порушень карантинних вимог – це недотримання маскового режиму, порушення вимог щодо проведення температурного скринінгу, недотримання режиму дезінфекції, недостатній запас засобів індивідуального захисту, недотримання відвідувачами безпечних відстаней тощо. Наприклад, при перевірці закладу громадського харчування «Фудхаус» по вулиці Соборності в Полтаві встановлено, що біля місць потенційного скупчення людей не нанесено маркування для перебування в черзі з дотриманням дистанції між клієнтами не менше 1,5 метра. Вологе прибирання не проводиться, в санвузлах відсутній антисептик. У закладі громадського харчування «Сідра» не проводилось вимірювання температури тіла відвідувачів безконтактним методом. На відповідальних осіб складено протоколи про адмінправопорушення. У магазині продовольчих товарів «Фоп Собака» встановлено, що температурний скринінг працівникам перед початком роботи не проводився. Працівники закладу працювали без засобів індивідуального захисту, було відсутнє маркування в місцях скупчення людей для отримання соціальної дистанції, вологе прибирання не проводиться. Централізований збір використаних засобів індивідуального захисту не проводиться. За результатами перевірки складено протокол. І такі інші. Так, хочеться ще додати, що під час кожної перевірки, це планова або позапланова, або комісійна, проводиться обов'язкова роз'яснювальна робота з ФОПами, з суб'єктами господарювання про необхідність вакцинації, про необхідність дотримання всіх протиепідемічних вимог і таке інше. Ну і тут особлива увага приділяється іменно, щоб довести до ФОПів необхідність щеплення та перевагу в роботі закладу, ім'язність 100% вакцинового персоналу та відвідувачів.